Як виростем великі хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. 7 лютого Ужгородському пласту виповнилось 100 років. З цієї нагоди впродовж 2023-го в скаутській організації проходитимуть різні тематичні заходи. Напередодні вже провели конференцію, різноманітні квести, а також збори, на яких згадували історію осередку. Нині пласт в Ужгороді налічує понад 200 осіб різних вікових категорій. Було приблизно в перші роки 40-60 дітей, згодом пласт розквітнув до 39-го року до своєї заборони в Ужгороді, і там було приблизно 250 дітей за часів розквіту пласту в Ужгороді. Далі, після своєї заборони, пласт відновився аж в 91-му році в Україні, а в Ужгороді такий рік початку можна рахувати 94-го року після відновлення. Це були перші пластові групи, згодом вони об'єднулися в більші групи. Наразі в пласті діють понад 10 груп. Щотижня в кожній з них проходять сходини. Тривають вони годину та поєднують в собі розповідь, гру та майстерку. До Дня Святого Валентина на такій зустрічі найменші пластуни слухали повчальну історію про любов, співали пісні та виготовляли валентинки. Будемо тут робити валентинки, привітання для інших. Я валентинку подарую для мами, тата, сам зроблю для тата і для себе. Ми говорили про День Валентина, про дівчинку, про сукню, яка хотіла червону, а їй купили рожеву. Що потрібно любити того, хто за тебе, за тобою доглядає, дивиться за тобою. Мені подобається, що ми можемо, наприклад, в якісь походи піти, поговорити про свята, про себе, відпочивати. Мені цікаво б було піти ще на якісь табори, а була ночівля. На ночівлі ми переглядали фільм, їли піцу, спали в спальних мішках. Розпочинається пластовий рік у вересні та триває до травня. Підсумком є проведення табору. Його проводять щороку впродовж тижня у формі різних легенд та казок. Пластуни розв'язують завдання та приходять до кінцевої мети. Також там вони беруть участь у різноманітних іграх, квестах, співають пісні та ходять у мандрівки. Під час табору можна отримати і нову відзнаку. Ці відзначки у нас показують акції, які ми відбули. Наприклад, там табір, от тут, тут форум діловодів, країна світла, цей самий табір, це юнацький табір, на якому я був, от це відзначка за 100 років, вона ювілейна, тому ми її можемо носити на кишенці тут. З цієї сторони у мене сільветка мого рою, сільветка – це відзначка, от це сонячні лицарі, це мій перший рій, відзнака – це станична пластова старшина, це означає, що я відповідаю в проводі станиці, так, якби такий керуюча частина станиці. Хустки в нас жовті – це в новацтва, малинові – в юнацтва, або курінні, вони є різних кольорів. Зелені – це в старшопластунів і коричневі – в сеньорів. Аби отримати найпершу жовту хустку, необхідно відвідати 10 сходин та виконати завдання. Всі заняття проводять за розробленими методичками. Аби долучитись до осередку, необхідно заповнити анкету, яка розміщена на офіційній сторінці Ужгородського пласту в мережі Facebook. Нині в осередку бракує волонтерів, які б виховували молоде покоління. Після цього зможуть набирати нові групи. Ми шукаємо вмотивованих волонтерів, яким було б цікаво займатися національно-патріотичним вихованням, які би хотіли пройти там певну кваліфікацію для того, щоб займатися з дітьми, тому що ми також не можемо підпустити до дітей просто людину з вулиці, тому це потребує певного часу. За цим посиланням у формі можна зголошуватися і старшим людям, ми її регулярно перевіряємо. Нині пластуни готуються до наступних заходів з нагоди 100-річчя. Уже в квітні планують відкрити міні-скульптурку у вигляді пластуна. Проведуть і свято весни та традиційні літні табори.